У Лос-Анджелесі роздали Оскари. Найкращим фільмом року визнали драму «Місячне сяйво» режисер Баррі Дженкінс. Утім, не обійшлося без кур'йозу. Спершу переможцем оголосили мюзикл «Ла-Ла Ленд». І коли творці фільму вже були на сцені, організатори заявили, що помилилися. І таки віддали Оскар «Місячному сяйву». Стрічка здобула ще дві нагороди, а от «Ла-Ла Ленд» загалом приміг у 6 номінаціях. Журі відзначило режисера стрічки Деміля Шазеля та найкращою акторкою назвали Ему Стоун з того ж таки «Ла-Ла Ленду». А найкращим актором став Кейсі Афлек за роль у фільмі «Манчестер біля моря». Був момент, коли я думав, що цей фільм неможливий. Я не міг втілити його в життя, я просто не міг розповісти іншу історію. Усі, хто стоїть за мною на цій сцені, казали, це неприйнятно. Тож я просто хочу подякувати усім їм і всім, хто в цьому залі. Це ви обрали нас. Дякую за ваш вибір. Я ціную це. Я розумію, що такий момент – фантастичний збіг удачі та шансу. Тож хочу подякувати Деміану Шазелу за можливість бути частиною проекту, який був настільки особливим і який буває раз у житті. Я вдячна, що знялась у цьому фільмі. Дякую усім за віру, терпіння та чудовий досвід. І тобі, Райан Гослінг, дякую за те, що змушуєш мене сміятися та постійно підвищуєш планку. І за те, що ти був найкращим партнером у цій божевільній пригоді.